Хай, дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас сонячний і водночас вітряний день. Надіюсь, мене буде добре чути. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми потрапили в США, з чого все починалось. Наш шлях від початку. Отже, друзі, багато було запитань про те, як же все-таки ми сюди потрапили, як ми приїхали в США. І ці всі питання вже протягом 7 місяців ви задаєте, питаєте. Ну, і я думаю, варто зробити таке коротеньке відео. Я думаю, я зроблю це більш в зжатому варіанті, тому що, якщо я буду розказувати кожну деталь, повірте, це займе дуже багато часу. Тому що весь цей процес від моменту подачі документів і до моменту, поки ми сюди приїхали, ну, зайняв десь 2 роки. І уявляєте, за ці 2 роки скільки думок було в Україні. Ми жили і ми думали, одобрять нам візу чи не одобрять. Поїдемо ми чи не поїдемо. Прививки треба робити чи не треба. І у нас так само, як і у вас, було дуже-дуже багато запитань. Але все ж таки, як ми переїхали в США? Сталося так, моя сестра вийшла заміж сюди, в Лінкольн. І приблизно 3 роки тому вона приїхала сюди із своїм чоловіком. І можна сказати, що відразу ж подала документи на нас, на воз'єднання сім'ї. Ця програма називається трошки по-іншому, тому що це не воз'єднання сім'ї, тому що це вона подала документи на батьків і на нас. Получається, я її брат, в мене є сім'я, жінка, дитина. Отже, подала вона документи. Ця програма називається як по біженцю ми приїхали. І моя історія така. Я зараз вам розказую всю правду і, можна сказати, нічого не хочу приховувати від вас, тому що я знаю, що ви чекаєте правдивої інформації, а різної інформації скрізь по інтернету дуже багато, як правдивої, так і неправдивої. Так? Я розказую вам те, що було з нашої сторони. Отже, з моменту подачі документів, коли документи на нас подала моя сестра, ми чекали того моменту, поки вони прийдуть в Київ. В Київ, а на той час це ще було в Москву. Вони мали прийти або в Москву, або в Київ. І от перше таке питання, ми не знали, куди вони мають прийти. Чи нам мають зателефонувати, чи нам лист якийсь прийде. Отже, ми чекаємо і документи приходять в Москву, нам телефонують з Москви і кажуть, що ваші справи прийшли, очікуйте дальніших якихось дій. І, звичайне діло, це продовжувалось ще деякий час, ми чекали десь приблизно ще півроку. Я вам скажу так, я помітив, що весь процес тривав такими періодами, по півроку. З моменту подачі документів пройшло півроку, як нам зателефонували і сказали, що документи прийшли. Після того, як нам зателефонували, сказали, що документи вже є, пройшло ще півроку, коли нам сказали дальніші якісь дії. Да? Потім ще нам телефонують через півроку. І оці етапи, вони, якщо чесно, тривали дуже довго. Для нас особливо, ми не знали, чи нам одобрять чи не одобрять, чи ми поїдемо, чи не поїдемо. В общем, це такий весь процес дуже довгий. Саме головне – терміни, да? Вас цікавлять терміни і яка процедура. Так от, від моменту подачі до моменту, поки ми виїхали, після медичного обстеження, це було в нас влітку, саме в нас, я пам'ятаю, це було в травні, 2 травня ми їхали на медичне обстеження в МОМ, в Київ. В цей момент всі документи з Москви передавалися вже на Київ. І зараз більшість справ, більшість документів, люди, які отримують біженця, чи політичного, чи релігійного, чи там, я думаю, багато віз, зараз з Москви все перенеслося в Київ. Так от, в Києві проходиш ти і медичне обстеження, і співбесіду, і першу, і другу. Отже, це процес
в цьому плані вже набагато легше, що не потрібно їхати в Москву, тому що, як ви знаєте, в Москву з України їхати далеко. І коли ми пройшли медичне обстеження, це було 2 травня, а потім ще вони щось там хотіли зробити повторний рентген для Соломії. Ми поїхали ще 9 травня. Ось це вже, вважайте, рік пройшов з моменту проходження медичної комісії. Уявляєте, рік. І через рік з моменту проходження комісії ми вже ось в США. Ми рік в США вже на даний момент. І от коли ми пройшли медичну комісію, у вас є 6 місяців, щоб виїхати до США, до Сполучених Штатів Америки. Звичайно, це не від вас залежить. Ті люди, які у МОМІ працюють, вони займаються, там є кейс-менеджер, там є супроводжуючі люди, вони займаються вашими документами. Отже, з моменту, коли ви пройшли комісію, протягом 6 місяців ви 100% маєте виїхати за межі України, в США. В принципі, так і сталося, що ми пройшли в травні, червень, липень, серпень. Ми ще чекали, не знали ніяких дат, нічого. І нам десь, здається, в серпні зателефонували і сказали, на яке число у нас є білети. Тобто на 26 вересня. І коли ми вже дізналися дату, ми вже 100% поїхали, виписалися, повирішували всі питання з приписками, виписками і так далі. Ми почали збирати вже остаточно всі сумки, наші валізи, наші речі. І фактично 26 травня це пройшло, так, з моменту подачі це 2 роки пройшло, це довго тривало, і ми думали і їхати, і не їхати, і так далі. Цей процес тривав так досить довго. І ось 26 вересня ми в Борисполі, в аеропорту, з нашими сумками, ми чекали свого літака. Нас зустріли там супроводжуюча жіночка, яка весь переліт була з нами. Вона летіла з нами від Борисполя до самого Лінкольна. Наш переліт був такий з Борисполя в Нью-Йорк. Це більше трохи 9 годин переліт. Потім ми ночували в Нью-Йорку в такому невеличкому мотелі, готелі. Ви можете побачити відео, там є наш переліт і наша ночівля. А потім із Нью-Йорка наш переліт був до Чикаго. В Чикаго ми чекали десь 2 годинки. Із Чикаго вже прямий на Лінкольн. І, звичайно, в Лінкольні наша сестра з друзями, з церкви люди. Взагалі нам незнайомі люди, нас зустрічають. Ми не розуміємо, що відбувається. Ми сюди приїхали, нікого не знаємо. Насправді дуже класно і приємно, що люди, які новоприїжджі сюди прилітають, їм надають тут таку хорошу допомогу. Якщо раніше не було цього всього, і це все, що зараз люди мають, це все завдяки тому, що 20 років люди тут живуть, і все це нажите, да, набуте. Ми приїхали, нам і тим допомогли якимись речами, і в апартаментах вже все розставлено. Приємно, що люди допомагають один одному. Отже, друзі, дякую всім за увагу, дякую, що дивились це відео, дякую, що додивились це відео до кінця. Я вам всім бажаю успіхів, всім моїм підписникам досягнути чогось у житті, щоб у вас все вийшло, щоб у вас все вийшло. Досягайте своїх цілей, друзі. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайки, пишіть свої думки, коментарі, я буду читати, буду відповідати. З вами був Олександр Гребеневич. До зустрічі в новому відео. Всім пока!